Українські військові не здали Донецького аеропорту, незважаючи на інформацію в пресі. Про це повідомляються між бійці, які його обороняють. І це вже підтвердили в штабі антитерористичної операції. Сьогодні ж українських прикордонників тричі атакували поблизу Маріуполя. Однак російські найманці зазнали втрат, як заявляють в РНБО, і відступили. За добу в зоні антитерористичної операції загинули 15 військових, 49 поранені. Найактивніші бої ведуться в населених пунктах Георгівка, Лутугіно, Мар'їнка, Вергунський роз'їзд, Шишкове, Верхньоторецьке, Андріанополь, Жовте, Тоненьке, Леніно. Поблизу аеропорту Донецьк. Українські військові утримують Донецький аеропорт, хоча з Луганського відступили ще напередодні. А загалом ситуація на сході доволі напружена. За минулу добу підрозділи АТО втратили 15 бійців, 49 поранено. Збройні сили Росії продовжують концентрувати живу силу та військову техніку в захоплених населених пунктах. Російські підрозділи зафіксовані у Донецьку та Луганську і ще в 10 містах регіону. Натомість протягом ночі поблизу Роздольного, Васильівки та Староласпа ворог вогнем з граду поливав Національну гвардію. Наступ російські військові розпочали в районі Роздольного. До блокпосту під'їхало 4 вантажівки з білими прапорами та надписами «Діти». З вантажівок вискочили озброєні люди, які відкрили вогонь по українським військовим. Розпочався масштабний запеклий бій. Бійці не розгубилися і дали відсіч. Ворог, зазнавши значних втрат, відступив. За минулу добу знищено майже 50 бойовиків. Помічена активність екстремістів і неподалік Комсомольського. Там вони разом із російською регулярною армією виставляють блокпости і патрулі. Поблизу населеного пункту Леніна з засідки було обстріляно військових медиків Збройних сил України. Не припиняються і обстріли позицій наших військ зі сторони Російської Федерації. Зокрема, позиції наших піхотинців неподалік населеного пункту Побєда було обстріляно з установок «Смерч». Також позиції та блокпости наших військ було обстріляно неподалік населених пунктів Станично-Луганське, Весела Гора, Тоненьке. Росія постійно вдається до різних маніпуляцій. Вантажівки, які були у складі путінського конвою, тепер використовують для забезпечення російських солдатів на захоплених територіях Донбасу, повідомляють у РНБО. Вчора вночі з території північного сусіда на Дмитрівку пройшли 4 вантажівки білого кольору, які за годину повернулись назад. Це вже не перший випадок, коли замасковані машини терористів незаконно перетинають кордон у супроводі позашляховиків з охороною. Залишається складною ситуація під Іловайськом. Сьогодні за оточення там вийшло ще 11 бійців, повідомляє комбат Донбасу Семен Семенченко. Нині їх доставляють в госпіталь. Бойовики під Іловайськом полонили понад 200 українських військових. У Раді національної безпеки обіцяють докласти максимум зусиль, аби врятувати наших хлопців. Не залишати в біді своїх, обіцяє Семенченко. Я хочу, прежде всего, обратиться к родственникам тих бійців, які ще знаходяться в російському плену. Будемо всегда изыскивать другие способи, всі возможні способи для того, щоб наших братів витащити з цього плена. І для нас зараз це основна задача. Тривожно у Маріупольському районі, бо терористи разом з російськими військовими блокують Новоазовськ. Збройні сили та жителі Маріуполя намагаються не пустити ворога. Тут активно зводять блокпости та посилюють охорону. Тим часом керівник інформаційного опору Дмитро Тимчук не виключає, що Маріуполь може штурмувати не лише із суші, а й з моря. Тож до цього також варто готуватися. Ксенія Міляєва, Дарка Оліфер, Факти, ICTV.